Я хочу сказати на моє тверде переконання, те, що сьогодні відбувається навколо нас з нашими сусідами, це наслідки слабкості України. Вони дозволяють собі подібні заяви, диктат, шантаж, виставляння умов. Коли віцепрем'єр однієї країни угорщини приїжджає в Закарпаття і в Закарпатті, робить заяви про автономію для На нашій, території. На нашій території. Коли віцепрем'єр чи міністр румунський приїжджає і розказує про автономію для Румун, я це пояснюю тільки одним: обнагліли. Чому обнагліли? Тому що ми слабкі. Тому що коли вони бачать, що Україна тимчасово слабка, у них не вистачає розуму зрозуміти одну просту річ, що це тимчасова слабкість. І що ми назавжди запам'ятаємо тих, хто був з нами, а хто був проти нас, тоді, ми... тоді коли було нам важко. Ми це хто президент е... наш чи Міністерство закордонних справ. Ми... У нас відповідальність завжди в кабінетах губиться. Ми це Україна. Чому слабкий президент? Чому немає міжнародної політики відповідної? Тому що ми їм дозволяємо бути такими. Коли я говорю ми, я маю на увазі Україна. Мені байдуже як прізвище президента. Але я не дозволю нікому, щоб в Україні диктували з-за кордону, щоб говорили з нами мовою сили і мовою диктату, тим більше, хто наші шановні сусіди. Є така приказка: хороший сусід, краще родича. Я докладу всіх зусиль, щоб нас із сусідами були чудові відносини. Але ці чудові відносини не будуть за рахунок національних інтересів України. Ніхто із сусідів не буде диктувати нам, якою мовою говорити якою мовою навчати дітей в українських школах, яку конституцію мати в українській державі і українському народу, і який територіальний устрій і лад? Те, що сьогодні відбувається, да, ми можемо приділяти претензії до сусідів, що в них не вистачає розуму, у них не вистачає витримки, у них не вистачає розуміння. Знаєте, це коли поранений лев, шакали накидаються <гум> на цього пораненого лева. Так от тільки сильні духом. Мають терпіння і навпаки допомагають. І я хочу зараз, користуючись нагодою, перебуваючи в вашому ефірі, я хочу подякувати всім, хто нам допомагає. Чи Канада, яка далеко, чи Австралія, чи Сполучені Штати. І Я хочу попередити всіх, хто сьогодні, користуючись слабкістю України, диктує нам претензії. Хлопці, зупиніться, Україна це велика європейська могутня країна. І ми нікому не дозволимо диктувати нам зовні умови. Більше того, ми не злопам'ятні, але ми запам'ятаємо і, я... і тому я хочу сказати: для того, щоб припинити всю цю вакханалію на українських кордонах, треба бути сильними. Це те, що пропонує радикальна партія. От коли ми будемо сильними, нікому в голову думки не прийде диктувати нам умови. А сьогодні вони сідають на голову, тому що вони бачать, що політика влади це політика слабкості. В результаті цього слабка Україна, і вони думають, що вони можуть терзати наше тіло, покусувати і приїжджати на нашу територію, диктувати нам умови. Я вважаю, що взагалі ті, хто це робить, їм би треба було заборонити в'їзд до України. Нам сьогодні Польща забороняє нашим громадянам України в'їзд до Польщі. А чому Україна не вживає адекватних заходів? Ну і крім того, те, про що ви починали щодо гібридної війни, да, Це і гібридна війна, я тут вбачаю руку Москви, коли через ФСБшні структури, через спецслужби. Спеціально підживлюється, а, а актуалізуються проблеми, які роз'єднують. Наші країни, ну наприклад, порпаються в історичному минулому, обговорюють минуле. Да ви не про те говорите. Якщо ми підемо в минуле, то там в трьох соснах заблудимося, тому що в нас теж є претензії, так до... вже ніби всі крапки розставлені були в усіх Правильно. питаннях. Так, от потрібно е, на перший план виводити не питання, які нас роз'єднують, а те, що нас об'єднує. Ну, це провокація. Ми, це ми зрозуміло. на прилики жаль на ці провокації ведуться, і влади сусідніх країн. Якщо Польща, якщо Румунія, якщо Угорщина, якщо Білорусі хочуть бути сильними, то вони повинні дружити з Україною, тому що лише разом спільно об'єднавши зусилля, ми можемо знайти своє місце в світі. Ми можемо кооперуватися в економічному плані. Це нові ринки, це нові можливості. Це треба шукати те, що нас об'єднує, а не те, що роз'єднує, тому що те, що нас роз'єднує, вони все одно не отримають від України те, що вони хочуть. Ми їм не дамо цього зробити, і ми це показали протидіючи російській агресії. Але сварячи з Україною, наші сусіди багато втратять більше ніж ми. Тому я закликаю до їхнього розуму, до усвідомлення того, що з Україною і з українцями треба дружити. Я вважаю, що політика. Яку проводить нинішня українська влада, це політика, яка робить Україну слабшою. Чому в Білорусі затримують наших громадян? Чому Польща забороняє в'їзд наших громадян? Чому наших громадян затримують в інших країнах? Попробуйте затримати громадянина Сполучених Штатів чи Ізраїлю. Вони кидають всі свої сили держави на порятунок власних громадян. А у нас затримують і всім байдуже, крім заяв пустих, які нічого не значать. Тому я скажу дуже дипломатично, як людина, яка претендує на президентство і на добросусідські відносини із нашими сусідніми країнами, я не буду говорити про те, що Білорусь не має кордону з Росією. Я не буду говорити про те, що російські спецслужби в Білорусі почуваються як в себе вдома. Я не буду говорити про багато інших питань, які я міг би сказати. Я можу сказати, і я знаю, що президент Білорусі, батько Лукашенко, з великої симпатії ставиться особисто до мене. Мені не один раз передавали від нього вітання. Тобто я хочу звернутися до Олександра Лукашенка. Я хочу, щоб його заяви про дружбу з Україною, про те, що з території Білорусі не буде агресії проти України, щоб його заяви відповідали їхнім діям, і щоб вони з повагою ставились до України і українців.